За минулий рік в області виявили 770 больних хворих на туберкульоз, і в області проживає близько 1000 хворих на активний туберкульоз. Ну, і хотілося б ще акцентувати увагу, що ну, останні, якщо ви бачите, з 2003 року, у нас, якщо йшли паралельно дві епідемії ВІЛ-СНІДу туберкульозу, то з 3-го року у нас з'явилася ще одна проблема – це поєднана інфекція туберкульоз і ВІЛ. Тому це ускладнило нашу роботу, звичайно, і поява СНІДу, тобто ВІЛ-інфекції в населеній області, а тепер ще поєднана інфекція, тому це нам зусиль значно більше треба докладати для того, щоб подолати епідемію. То в цьому році, з цього року почався в області проєкт, який, де б людина в області не жила, не знаходилася, її знайде або медичний працівник, або соціальний, і вони щоденно буде проводиться контрольоване лікування для того, щоб зменшити кількість переривів лікування, щоб зменшити кількість рецидивів і збільшити кількість вилікуваних хворих. Таким чином вплинути також серйозно на перебіг епідемії.